Мойсей Фішбейн. Зречення митця. Я вже не можу словом. Тишина, мов реквієм, відлунює у скроні. І мертвим птахом падає в долоні моє замерзле слово. Тишина. Я вже не можу музикою. Біль мені гримить, і вже не чутні ноти, і лиш струна колишиться навпроти. Я вже не можу музикою, біль. Я вже не можу кольорами. Кров закрила чорне, біле і бузкове, зелену землю і небо світанкове. Я вже не можу кольорами. Кров. Травневім небі жайвір кружиля, весняний світ бубнявіє грозою. То як же? Як? Невже отак? Сльозою? Сльозою. Як звичайне немовля. Переможного миру вам!